Вітаємо всіх спортивних уболівальників. Розпочинаємо трансляцію другого дня чемпіонату України з практичної стрільби з рушниці. Змагання проходили у Дніпрі, і це був старт завершення національного сезону. Я нагадаю, що саме в Дніпрі розпочався національний сезон першим етапом Кубку України. Я маю на увазі офіційні старти в практичній стрільбі. Потім відбувся у Дніпрі другий етап Кубка України. І ось завершення сезону, чемпіонат України. Головний старт, ми дізнаємося найсильніших стрільців України з рушниці. І сьогодні коментуємо все, що відбувається. Я, Лариса Бабенко, мені допомагає, як завжди, майстер спорту, керівник Федерації практичної стрільби у Дніпропетровській області Ярослав Циганок. Добрий день. І ми бачимо, що відбувається безпосередньо перед стартом, як спортсмени прибувають на стрільбище, як вони готуються. Сьогодні змагаються більше 60 учасників, так я розумію, Ярославе? Так, більше 60 учасників. Загалом на чемпіонаті, в чемпіонаті України приймають участь спортсмени майже з 15 областей України. Дуже досвідчені спортсмени з різних куточків з'їхалися до Дніпра. До речі, в Дніпрі це другий вже чемпіонат України проводиться з 4. Бажаємо гарного виступу всім спортсменам. Зараз ми бачимо, спортсмени готуються до виконання вправ. Вони в так званій зоні безпеки готують зброю до змагань. Холостять – це такі сухі тренування, м'язову пам'ять встановлюють. От, розминаються, готують обладнання, патрони. Бачите, яка красива зброя, збирають її. Вражаюча зброя, скажімо так. Ось самі спортсмени. Вони знаходяться під таким навісом. Трохи дощило в цей день, я хочу сказати. Ми дивилися прематч і робили трансляцію прематчу. Ви можете в ефірі Дніпро ТВ також подивитися перший день змагань, це прематч. І була зовсім інша погода того дня, світило сонце, було навіть спекотно, як літом. І ось наступного дня, коли основний матч відбувався, погода змінилася кардинально. Ось бачимо, парасольки з'явилися на трасі. І іде дощ, поки що невеликий. І виглядає не дуже страшно, але потім було дуже грязько. Ну, для спортсменів не дуже страшно, всі в спеціальному екіпіруванні. І ви, Ярославе, навіть розказували, що це спортсменам подобається в таких погодних умовах складних змагатися, так? Ну, подобається, не знаю. Завжди хочеться стріляти в комфортних умовах, але ж це є практична стрільба. Тому спортсмени загартовані, вони приймають участь в матчах в дощ, сніг, грязь, сонце, спеку. Навіть були змагання, коли все покрите кригою, снігом, мінус 12 градусів, зброя не витримувала, спортсмени, але ж стріляли. Потрібно вміти стріляти в будь-яких умовах. І ось ми бачимо, зараз розпочинається вправа номер 9. У нас першим спортсменом виходить на старт Вадим Єременко, це представник Київської області, клас рушниці модифікований. Так, Вадим досвідчений спортсмен, вправа, на котра розпочинає нашу трансляцію, дуже складна, цьому скводу, цій групі стрільців пощастило починати змагання з однієї з найскладніших вправ до виконання. От, але ж все в нього, здається, все виходить. Все в його руках, так. У цього спортсмена. 11 вправ кожен має пройти протягом змагального дня, і тільки тоді визначиться чемпіон. Тобто у кожного спортсмена є шанс виграти медаль цього дня. До речі, медалі дуже, дуже красиві, цікаві, так? Красиві на цьому чемпіонаті. Вони виготовлені спеціально для нього.
дуже унікальні. Оригінальний дизайн такий, ми побачимо їх згодом, всі нагороди. Є за що поборотися. Так. А я нагадаю, що чинним чемпіоном України у модифікованому класі рушниць є Олексій Караган, представник Дніпропетровської області. Ні, не Олексій Караган, ні, так, не я щось... Так, ви трішечки помилились. Помилилась, так. Модифікованому класі... Модифікованому класі в 17-му році чемпіоном України став Ігор Загурний. Ігор Загурний, так, я вибачаюсь, так. В цьому сезоні виступає в стандартному класі. Ігор Загурний теж брав участь у цьому чемпіонаті України, але ми мали нагоду бачити його виступ напередодні, саме у прематчі. Тому, хто захоче подивитися, як проходив вправи цей спортсмен, він чемпіон світу 2018 року, віце-чемпіон світу 2018 року, шукайте прематч в ефірі нашого телеканалу. А сьогодні Ігор Загурний у якості судді, так? Так, організатора та судді матчу. Так, у нас є другий учасник. Так, це Дубик Роман. Дубик Роман зі Львову. Бачите, його зупинив суддя. Що сталося? Сталося розбиття кута безпеки. Спортсмен, коли рухався вліво та назад, розгорнув ствол зброї більш ніж дозволені кути безпеки. На даній вправі кути безпеки 90 вверх та по 90 градусів в боки. Але він перевищив цей кут, розгорнув. Бачите, суддя зараз розповідає йому, що він порушив. Даний стрілець знімається змагань. І ми його чекаємо через деякий час на наступний змагань. Оце дуже серйозне порушення правил безпеки, тому що в теорії, якщо спортсмен розгорнув зброю більш ніж на 90 градусів, можна, зробивши там, чекати небезпечного. Суддя для того на рубежі є, є вали земляні, котрі уловлять постріл, але ж це безпека понад усе. Тому спортсмен знімається, видаляється його результати, дискваліфікований, да, видаляються його результати з офіційних змагань, от, і він попадає в лист дискваліфікованих. От. Ну таке теж буває на змаганнях. Буває. Це життя, як кажуть, і наступного разу буде більш уважним цей спортсмен, так. Для цього на рубежі працюють два судді, котрі дуже пильно стежать за всіми правилами безпеки на стрільбищі. В даному випадку на цьому рубежі. Готується Красов Олексій до виконання вправи. Він стріляє в стандартному класі. От, до речі, ця вправа дуже цікава тим, що на ній використовуються різні типи мішеней, як статичні, так і рухомі. Крім того, вони є, як бачите, металеві тарілки, є так називаємо попори, це така велика металева мішень, яка падає, коли влучите тільки в її так, голову, цей круг. Та рядом стоять штрафні, позначені красною мішені, які не можна влучати. Спортсмен... Ми тільки що бачили цю красну мішень. Так, спортсмен повинен скласти геймплан, так називаємо, як він рухається, де він заряджається, де у нього стрілецькі позиції, де він виходить на яку мішень, де дозаряджається. І це повинен зробити дуже швидко. Тобто основні тези практичної стрільби – це швидкість, влучність і потужність. Тобто ми стріляємо з потужної зброї,
дуже швидко переміщуються і вражаючи точно мішені. От, справа спеціально заплутана, дуже складна для побудування геймплану. От, потім є так називаємо бонусні мішені. От, щас, зараз ми побачимо, як спортсмен виходить і стріляє, бачите, в попер, підлітає керамічна тарілка. Цікава мішень, так. Так, при її враженні спортсменам нараховуються йому додаткові бали. От, ну, але якщо він її не вразить, то не нараховуються штрафи, тому вона бонусна. Дуже важливо на такій вправі вразити ці мішені, тому що це достатньо вагомий такий заробіток, так, у спортсмена так буде після вдалого виконання цієї вправи, я так розумію. Угу. Ну, це вправа довга, і ось більше хвилини Олексій виконував цю вправу. 67,32. Так, 67 секунд і 32 соті, ось час виконання вправи. Суддя перевіряє, всі лі врази в мішені, всі лі впали від пострілу, тому що в умовах брифінгу є те, що металеві тарілки повинні впасти для заліку, а керамічна повинна розбита явно в польоті. Суддя повинен зафіксувати все. Якщо він якась мішень не впаде з металевих, то це теж приводить до штрафних очок. Олексій Красов – це спортсмен з міста Київ. І зараз ми бачимо Олександр Назаров – це ще один представник столиці нашої. Він виступає у зрушницею класу «Стандарт». Так, він дуже вдало виступив в цьому році, підготувався. По загальному заліку всіх етапів Кубку України він зайняв друге місце. Бажаємо йому успіху в виконанні і в чемпіонаті України. Подивимося його виконання. Він приймав участь у чемпіонаті світу в цьому році, приймав участь в центральноєвропейському чемпіонаті. Непогано виступив. Досвід закордонних змагань дуже цінний. Він вагомий, так, вагомий. Я розумію. Всі спортсмени, так, хто побували на багатьох турнірах, вони так серйозно і на чемпіонаті України, так, виступили? Так, так, так. Бачимо, ось рушниця така фірмова цього спортсмена. Прямо на рушниці написано прізвище та ім'я цього спортсмена. Не у всіх це я бачу. У когось є так, у когось ну, кожен спортсмен хоче додати індивідуальності і собі, і своїй рушниці, бо це його інструмент, це, як кажуть козаки, це так, шаблюка – це як дружина. Так отут і зброя спортсмена – це, ну, вона дуже вагома, і ти приділяєш їй багато уваги. Щоб вона працювала, потрібно за нею стежити, любити, холити. Так, ну бачимо, трохи швидше за попереднього учасника Олександр виконав цю вправу за 50 секунд, 56 сотих. Нагадаю, попередній спортсмен відстріляв за 67 секунд. Вражена була тарілка в польоті, суддя зафіксував. І от ми бачимо ще один представник міста Київ, ми бачимо відразу герб міста на рукаві спортсмена. Відразу видно, що це киянин. Так, Андрій Охріменко. Плюс ви бачите, що спортсмени зараз вже використовують більш технологічні пристрої для виконання, тому що це вже спорт виходить на... Це вже не любительський вид спорту, да, не любительський, професійний. Тому тут все набагато серйозніше, так? Так, багато спортсменів, які були на закордонних змаганнях, чемпіонаті світу, купили зброю, спорядження найкращих виробників світу. От ми бачимо з вами одна з найпопулярніших в нього рушниць Бінеллі М2 SP. Це зброя спеціально доведена до
виступу в практичній стрільбі. Технологічні світові дуже. Світові стандарти, так? Так, світові стандарти. Використовуються спеціальні пояси для зарядки, котрі розроблені провідними спортсменами світу. Багато виробників зброї співпрацює з спортсменами з практичної стрільби, тому що таких настрілів, як у спортсменів, немає зовсім. Тобто спортсмен, що ви розуміли, вистрілює за сезон стрілецький десь, я навіть не знаю, скільки тисяч набоїв. Це велике навантаження на рушниці, тому всі виробники, ну всі деякі там провідні співпрацюють з спортсменами. Якісно вироблена зброя – це один з показників надійності і так далі. Дуже багато тюнінгу. В нашій країні вже появились виробники, котрі співпрацюють з спортивними клубами, з спортсменами. Деякі спортсмени навіть виїжджають на закордонні змагання та на виробничі потужності виробників співпрацюють з ними та вдосконалюють їх вироби під практичну стрільбу. Це дуже великий ринок, це дуже престижно. Турецькі виробники, вони становляться останнім часом лідерами, зброєвими лідерами, постачають навіть зброю до таких там гуру, як Сполучені Штати Америки, Європи там і так далі. Лок готов? А ми бачимо, до речі, ось Олег Пахомов, це ще один киянин, і теж в нього рушниця того ж виробника, що й попереднього спортсмена, ви розказували, що це така дуже сучасний такий вид зброї. Так, Олег Пахомов дуже гарний спортсмен. Модифікована рушниця у нього. Так, він виступив в цьому році дуже гарно на міжнародних так? змаганнях та в Україні, в Кубку України в цьому році він зайняв перше місце за результатами всіх етапів Кубку. До речі, Кубок України було 3 етапи цього року. 2 з них ми бачили у Дніпрі, ми транслювали, а третій був заявлений у календарі. Чи відбувся він? Так, він відбувся, проводили його в Києві. І за результатами було визначено переможців Кубку України. Результати визначаються за сумою всіх трьох етапів, тому дуже такий важкий спортивний старт. Так, і ми бачимо, що дощ не припиняється, і чемпіонат України теж не припиняється в таких погодних, складних трохи погодних умовах. Ось зараз прям дуже добре видно, яка злива. Це такий загальний план цієї вправи. Ми бачимо ось таку складну конструкцію. Червоні лінії – це ті лінії, по яким рухається спортсмен, так я розумію, так. Під час проходження вправи, і за них не можна виходити, за ці ось рамки такі червоні. Така складна вправа, складні конструкції такі тут на цьому рубежі. Ну, всі конструкції, вони насамперед відновлюють якісь складні ситуації, в котрих використовується зброя та перевіряються навички спортсмена. Його заставляють майже війти в такі нестандартні умови, які можуть виникнути так в реальному житті. Так, тобто стрільба з яких незручних положень, незручні мішені, по зручним мішеням організатори статично мають зробити все, щоб ускладнити, так? Так, ускладнити життя для спортсмена на один день.
От. І ось, до речі, такий цікавий спортсмен зараз. Давайте подивимось, як він виконає цю вправу. Це Віталій Печенко. Це спортсмен, який в цьому сезоні увійшов до десятки найкращих стрільців світу у класі зброї стандарт мануал. Це киянин. Так, це дуже відомий спортсмен. Дуже титулований. У світі титулований. От, він є адептом зброї від виробника Remington. В нього є найбільш відомий у світі, він веде блог про... Практично стрільбу розповідає. Про Rem-870, це модель рушниці. Да, модель рушниці виробника Remington. От. І він срібний призер чемпіонату України минулорічного. Так. Він, на жаль, захворів перед виступом, от, тому для нього це ще один виклик для здоров'я, для перевірки його навичок. От, але ж він зібрався, приїхав і намагається вибороти перемогу. В такому легкому екіпіруванні ми бачимо Віталій Печенко з Лива, але... Коли виходиш на рубіж, адреналін. Адреналін, і він у літній формі, можна так сказати. Сподіваємось, спеціально, що гарно відстріляв. Будемо чекати остаточних результатів, щоб зрозуміти, на яке місце буде претендувати цей спортсмен. А поки що дивимось Скрипнюк Богдан. Так, бачимо, це збірна України. Молодий спортсмен з України. Така у нього. Так, він входить в збірну України, приймав участь у чемпіонаті світу з рушниці, зайняв 20-те місце, тобто 20-та рушниця світу. О, дуже вагомий результат. Так, вагомий результат. Молодий спортсмен, молодий, так, я розумію. Молодий, але дуже перспективний. Сподівається, щоб бути чемпіоном світу. Він теж стріляє з рушниці того ж виробника, що Віталія Печенко. І такий же клас рушниці, стандарт. Так, вони тренуються разом. От, і ми бачимо цей тандем дуже гарний. Бажаємо такі спортсмени, успіху, українським. Так, дивимося, як Богдан виконає вправу номер 9. Дуже впевнено рухається, чітко вражає мішені. Майже хвилину виконують спортсмени цю вправу. Кожен по-різному, звичайно, але в середньому до однієї хвилини 49 секунд, 50 секунд, 51 секунда. На цій вправі 28 мішеней. Орієнтири. І от за хвилину спортсмен... Це велика кількість. Це велика кількість, дуже... Тобто, щоб ви розуміли, це 2 секунди. Дуже швидко спортсмен повинен виконати дуже багато... Навантаження, да, так, дій. На кожного спортсмена лягає під час виконання цієї вправи. Час Богдана Скрипнюка був 49 секунд, 10 сотих. А зараз ми дивимося Костянтин Таран. Це останній спортсмен, якого будемо спостерігати на вправі номер 9. Це також київський спортсмен. Відкритий клас рушниць. Поки що це перший спортсмен, який представляє клас рушниці Open. Ну, в даній трансляції. Поки що ми не бачили. Ну, так, це в нашій трансляції перший спортсмен з такою рушницею. За результатами Кубку України він зайняв друге місце.
приймав участь в чемпіонаті світу в збірній команді держави, представляв інтереси в Угорщині на центральноєвропейському чемпіонаті. Також в цьому році був во Франції на чемпіонаті Франції, де вони посіли в командному заліку, наша збірна посіла в командному заліку перше місце. Чемпіон Франції, тобто, так, зараз. В командному заліку, так, чемпіон Франції. Бере участь в чемпіонаті України. І бронзовий призер минулорічного чемпіонату України Костянтин Таран у класі рушниць Open. Чемпіонаті України та в Кубку України. Так, і ось суддя оголосив результат Костянтина. Це 49 секунд 92 сотих. Дивимося найкращі моменти з виступу Костянтина. І ось нам оператори показують такий конструкції, які зараз знаходяться на вправі номер 7. Ми сюди зараз перейдемо і переглянемо вправу. Це довга вправа. А теж довга вправа, так. Так, тут 23 металеві тарілки, 23 мішені, котрі повинен вразити спортсмен. Ну, от дві штрафні тарілки. Вправа дуже динамічна, незважаючи на те, що мішені знаходяться недалеко від спортсмена. От, це і є ускладнення, тому що на цій відстані сноп дробу майже не розкривається і летить як пуля майже. Тобто потрібен спортсмен дуже динамічно вицілювати мішені та вражати їх. От, готується до виконання вправи Тарас Юрій. Так, це представник Львівщини. Львівщини, так. Клас рушниці стандарт. Подивимось на виконання їм вправи. Ми бачимо, що дощ все ж не припиняється і ускладнюються умови, так, для спортсменів? Так, ускладнюється поверхня. Становиться слизькою, спортсмени хоче використовують взуття з спеціальне, до речі, якесь взуття для таких погодних умов. Чи просто кросівки якісь стандартні? Кросівки, але трекінгові. О, тобто спеціальні все ж. Немає спеціального взуття для практичної стрільби. Можливо, буде колись. От, можливо, але спортсмени емпіричним шляхом підібрали для себе трекінгове взуття як найбільш доречне в таких умовах. Для того, щоб було гарне щеплення з поверхнею, щоб спортсмен міг швидко рухатись, змінювати напрямки руху і навіть в таких умовах і навіть в умовах, коли вони міняються, так, погодні умови. Так. Тобто до цього було сухо і ось зараз пішла злива і зовсім інше покриття, так, під ногами. Так. Так, хвилина і 33 секунди такий час Юрія Тараса, ось ми бачили у повторі. Моменти такі основні з його виступу. І зараз Ірина Хелько, представниця Житомирської області. До речі, скільки жінок взагалі було на цьому чемпіонаті України? Минулого року, здається, не відбувся жіночий. Так, не відкрився клас. Клас. Але недостатньо було учасниць, так я розумію? Так. В цьому році клас відкрився. Для того, щоб він відбувся, повинно мінімум 5 спортсменок в одному класі. В даному випадку клас відкрився і буде нагородження. Дівчата усі з одинаковими рушницями намагалися? Ну, чи у кожного своє? В даному випадку клас відкрився в стандартному класі. Тобто рушниці одного класу, одного так, класу використовуються. Зрозуміло.
тендітні жінки, 12-й калібр, віддачу. Якщо правильно володіти зброєю, витримують не гірше, ніж чоловіки. Швидко рухаються, вражають мішені, щоб не казали, що це важка зброя, не зможуть. Можуть. Оскільки вага може бути такої рушниці, як зараз у людини? З магазину близько 3 кілограмів, але ж вона підвергається тюнінгу. Використовується довгий магазин, як ви бачите, він підствольний, виступає от за ствол. Це ще додаткова вага, так? Додаткова вага. Рушниці. Потім заряджає спортсмен патронами. Ну, десь близько там 4,5, там, ну, приблизно десь така вага рушниці. Плюс її не потрібно тримати на витягнутих руках. Це, якщо не тренуватися, спочатку здається важко, але з тренуванням... І все це більше хвилини потрібно. Так. І ще ось бачимо на спортсменці такий пояс. Це теж вага, там знаходяться. Так, там набої від 28 до там десь 32-36, хто скільки використовує набоїв. Оце додаткова вага. Плюс незручно рухатися так, з ним. З додатковою вагою. Але ж на те вони і спортсмени. Ну, ось перед чемпіонатом України, якщо взяти чемпіонат України, підготовку, скільки тренувань кожен спортсмен має зробити? Це двохразові тренування там, чи один раз на день? Весь сезон, який графік? А сезон у нас майже не закінчується стрілецький, активний стрілецький сезон, починаючи десь з березня по листопад або грудень навіть. Там пару місяців там спортсмен приділяє увагу холостим тренуванням, там свята, там та інше. А весь сезон стрілець приділяє увагу своїм навичкам. Інтенсивність тренувань зростає перед змаганнями, такими важливими. От, наприклад, в Дніпропетровщині Федерацією практичної стрільби були організовані навчально-тренувальні збори. Спортсмени півмісяця збиралися на стрільбище, в тирі, вдосконалили свої навички, інтенсивність змагань зросла. Ну і, звісно, результат, який досягнуть спортсмени, буде кращий. Ну, на день це одне тренування. Ну, взагалі одне тренування на день, але воно може бути розтягнуте, а може бути дуже інтенсивне і коротке. Коротке, так? Так. Набої коштують дуже багато, тому спортсмени не можуть безкінечно стрілятися і тренуватися. Така специфіка цього виду спорту. І ми ось подивилися, поки обговорювали все це. Руслан Хилько виконав вправу. З часом 39 секунд, 61 сота. І ми перейдемо зараз ще на одну вправу. Вправу номер 5. Так, вправа середня. Бачимо, як тренуються зараз, готуються виконувати цю вправу спортсмени усі. Вправа середня. Тут 16 металевих тарілок. Спортсмена, які складнощі можуть використання, ну, в проходженні цієї вправи, це... Штрафні мішені – це швидкість, з котрої її вражати мішені. От, зараз готується до виконання вправи титулований спортсмен Юрій Нагірняк. Це представник Полтавщини. Так, майстер спорту міжнародного класу, виступає зараз в категорії сеньори. От. І він чемпіон світу, так? 2018 року у команді. У командному заліку у Франції зайняли перше місце. Ми дуже пишаємося цими місцями. Молодці спортсмени. Так, звісно, це таке досягнення вагоме для української практичної стрільби. І на минулорічному чемпіонаті України тут же у Дніпрі Юрій Нагірняк був срібним призером. Обійшов його Ігор Загутний. Це в класі сеньори, модифіковані рушниці.
А зараз Юрій Нагірняк, до речі, у класі рушниці «Стандарт». Так. Теж змінив зброю. Вони готувалися в чемпіонаті світу, до чемпіонату світу і перейшли в інший клас. До цього дуже повільно підходили, зважено, і було прийнято рішення на те, що деякі спортсмени переходять той чи інший клас. Ось суддя Ірина Загурна. Так, судді навправі. Працює як суддя. Ірина та Ігор Загурні. Ірину ми теж мали змогу бачити в прематчі. Ну, досконало виступила ця спортсменка. Будемо чекати, звичайно, сьогодні інші жінки ще будуть боротися за призи. Подивимося, яке буде підсумкове місце у Ірини. Вона чи не чемпіонка України. Поки що дивимося найкращі моменти, хайлайти першої половини трансляції. У нас попереду ще півгодини чемпіонату України з практичної стрільби з рушниці. Я хочу ще раз нагадати усім телеглядачам, хто, можливо, тільки що до нас приєднався. Ми дивимося чемпіонат України з практичної стрільби з рушниці, який відбувся у Дніпрі. Це уже другий день змагань. В ефірі «Дніпро ТВ» обов'язково шукайте ще й перший день змагань. Він має назву «Приматч». І шукайте трансляцію у записі на нашому YouTube-каналі, на офіційній сторінці телеканалу у Фейсбуці. Там можна переглянути і ще перший і другий етап Кубка України, хто не бачив. Вони теж були у Дніпрі. Так, цього року у нас було 3 таких потужних офіційних старти. Працює федерація місцева, тому є такі досягнення і нам довіряють провести в Дніпрі такі змагання. Головні офіційні змагання в Україні. Кубок України та чемпіонат України. Так, минули хайлайти і ми рухаємося далі. У нас вправа номер 11 тепер буде. Так, це дуже цікава вправа. Ну, всі цікаві вправи, але ця характеризується тим, що спортсмен виходить до виконання вправи без зброї, без набоїв в ній. Розпочинає змагатися і заряджає, так? Так. Рушниця встановлюється в стрілецьку піраміду, осторонь. От спортсмен має добігти до неї ще. По сигналу таймера добігає до неї, заряджає її і потім тільки вражає мішені. Плюс мішені незвичайні на цій вправі. Їх особливість в тому, що вони рухомі і активуються. Ось ця мішень складна така. Активуються попадання в іншу. Зараз ми побачимо, як це виконує Григорій Оксенюк, представник Київської області, дуже титулований спортсмен. Так, бачимо, що дуже слизько, дощ розмочив поверхню, але ж досвід є, досвід, є досвід. І навіть в таких умовах спортсмени показують дуже гарні результати. Григорій був надшвидким, 15,5 секунд, і він виконав цю вправу. Ну, це чинний чемпіон України Григорій Оксенюк у класі рушниці «Стандарт». Зараз теж він з цим класом рушниці був. І зараз скороход Вадим готується виконати вправу номер 11. Це представник Львівщини. В цьому регіоні також розвивається практична стрільба. Поки що не всі регіони так підхопили цей вид спорту. Ну, Київ, я так розумію, Київська область, Дніпропетровська область, такі флагмани, так, ну, у цьому виді спорту. Ну, харків'яни, я бачу, Полтавська область, так? Так, Харків, Полтава, якщо підійматися вище, представники є Сумщини, є на західній Україні, це Львівщина, Івано-Франківськ, Закарпаття,
на Юзі, це Одеська область, є представники з Миколаївщини. Центр – це Дніпро, Полтава. Трішечки вище Харків. Ну, здається, все. Ну, близько 15 областей, не всі ми назвали. Але практична стрільба охвачує державу нашу. От, він дуже популярний в світі. Представники 105 стран стріляють практичну стрільбу. Це дуже багато, це майже олімпійська вже дисципліна. Скоро буде. Ну, сподіваємося, скоро буде. Можливо, будуть якісь зміни, а можливо ні. Ну, практична стрільба дуже важливий від спорту, як з точки зору яскравості, виконання, підготовки спортсменів, так і з точки зору, в нашому випадку, це обороноздатність держави. Ми громадське населення готуємо до використання зброї дуже швидко, потужно і влучно. В практичній стрільбі використовується не тільки рушниця, це є ще карабін, є пістолет, є міні-карабін і так далі. І ще Airsoft ще є. Air Action, вірніше, такий клас. Тобто 5 основних класів. От. А найбільш розвинута рушниця, я так розумію, найбільше змагань, я бачу, в національному календарі саме в рушниці. Ну, найбільш розвинені – це три класи, це рушниця, карабін і пістолет. Все ж таки всі три. Всі так? Три, так. В нас є трішки обмеження використання спортсменами і загалом населенням короткоствольної нарізної зброї. От, але зараз продавці, тири, стрільбища мають змогу предоставляти спортсменам зброю, вони тренуються і проходять змагання. От, в цьому році, до речі, в пістолеті теж пройшло міжнародне змагання в Україні. В Україні, так. Подивимось на виконання спортсменам вправи. Денис Волобуєв, Київська область, клас рушниці, стандарт. Вправа номер 10. До речі, на цій вправі стоять цікаві мішені, це так називаємо попери. Така велика металева мішень. Зараз ми побачимо, спортсмени будуть по ним стріляти. А, він вже в разових. От, вони падають як вперед, так і назад, що трішки спортсмена вводить в ступор. От, але ж це стандартна мішень. От, дуже цікаво, до цього чемпіонату України були вони зроблені. От, і додали ізюминки в цю вправу. Відстріляв уже Денис Волобуєв. Клас рушниці стандарт мануал. Я помилилася, сказала клас рушниці стандарт. Стандарт мануал. Час його 33 секунди і 8 сотих. І далі бачимо Леонід Третиниченко, місто Київ. Клас рушниці Open. Дивимося, як він пройде цю вправу. Якщо пам'ятаєте, я казав, що виробники йдуть на зустріч спортсменам, от цей спортсмен виступає зі зброєю турецького виробника, котрий деякі наші спортсмени приймали участь в доводці, розробці в цієї зброї, цієї моделі зброї. І багато хто з них використовує, так, під час змагань, саме цю зброю. Нарешті з'явилися... Ну, це під спортсмена спеціально, так, фактично виробляють, так? Ну, і під спортсмена, і загалом, тому що
роблять більш спортивною, так, модель? Так. Такий форм-фактор дуже популярний у світі, там під лінійку зброї, карабінів, такою R-15 гражданський, зброя вироблена ця в 12-му калібрі. Це дуже приємно, що зброєві компанії звертають увагу на такий популярний вид спорту. Олексій Усиченко, Київська область, титулований спортсмен, так, один з фаворитів змагань. Да, він виступає в класі Open. Відкритому. На Кубку України в цьому році він зайняв перше місце, приймав участь в Центральноєвропейському чемпіонаті, зайняв там четверте місце. В минулому році він теж зайняв перше місце на Кубку України. Сподіваємося на чемпіонаті України. Ах, його не підведе зброя. Так, ну вболіваємо за Олексія. Я нагадаю, що 11 вправ протягом дня кожен спортсмен має виконати, і тільки тоді визначиться, хто з них найсильніший. А чинний чемпіон України у цьому класі – це харків'янин Олександр Шимченко. Олександр Шимченко, до речі, на першому чемпіонаті світу зайняв друге місце з невеличким відривом. Чемпіон світу в дуельній стрільбі. Ну, дуже титулований спортсмен, котрий багаторічний чемпіон нашої держави, розвиває, популяризує цей вид спорту. Ну, і Харківщина – це ж збройовий регіон, котрий потужно розвинутий. Вони були одними з перших в країні, котрі почали стріляти у практичну стрільбу. Ось ми бачимо, план складає спортсмен. Подумки вже так, прорахував, куди він буде зараз рухатися, які мішені буде влучати. Це Сергій Шульга, Київська область. Організатори ж додали спортсмену труднощів, попрятали мішені, щоб спортсмена... Щоб не тільки працював м'язами. Щоб було непросто. І ми бачимо, до речі, погода вже змінилася, злива вже давненько перестала, і вже навіть сонце, вже комфортніше трохи спортсменам. Плюс ви ж розумієте, що фізичні властивості спортсмена дуже важливі, але ж стрільба... Це не тільки фізичні дані. Ми стріляємо головою, скажімо так, мізками. Ми сили нажаття на спусковий гачок дуже невеличка, і справиться з ним кожен. Тут важливо всі фактори використовувати, щоб вибороти перемогу на змаганнях. Шановні стрільці, вітаємо вас на вправі номер 8. Так, і це вже буде остання вправа, яку ми будемо дивитися у другий день чемпіонату України з практичної стрільби. Зараз головний суддя змагань Ярослав Циганук, який коментує зараз зі мною, розповідає спортсменам про вправу. Це так це брифінг, який відбувається перед кожною вправою. Ось судді демонструють, які є мішені, так? На брифінгу спортсменам розказують, скільки тарілок на цій вправі, умови виконання вправи, яке положення готовності зброї і так далі, так далі. Тобто невеличкий екскурс, що потрібно від спортсмена, щоб він достигнув результату. От, але ж практична стрільба, вона цікава тим, що вправи ніколи не повторюються. Тобто спортсмени,
кожний раз на кожному змаганні приїжджають, і вони і щось нове, так, і щось нове. Так. Організатори придумують... Фантазії організаторів не мають кордонів, так? Так. От цікавий учасник, до речі, Щібря Микола. Це суперсеньйор, так? Так. Мабуть, єдиний був, так, на чемпіонаті України суперсеньйор. Так, Миколай Пінович, стрілець, котрий вражає своїми навичками. Він займається майже всім, чим можливо. Стрільба в нього в житті займає окрему частину. Він приділяє цьому дуже багато часу. Але це ще не все. Це не, ну, я наскільки я знаю, він ще й на лижах катається, і дайвінгом займається, і стрибає з парашутом. Ну, я можу... Аплодують всі так, глядачі і спортсмени. Цьому спортсмену за 70, і він пристрілює багатьох спортсменів. Молодих, так? Молодих. Олександр Мельников. Київська область, клас рушниці, стандарт. Ця вправа цікава тим, що влучання в центральну тарілку активує дві рухомі мішені, котрі керамічні, котрі повинен спортсмен вразити пострілом, і вона мала явні сліди відураження. От. Спортсмену, незважаючи на те, що він стоїть на місці, не рухається, як в інших вправах ми дивилися, це дуже складне до виконання вправа. Потрібно спортсмену влучно влучити в мішень і скласти при цьому черговість їх враження найбільш оптимальну і найбільш швидку. Зараз бачимо ще одна представниця прекрасної статі, виходить на старт, це Асель Сальнікова, киянка, клас рушниці стандарт. Дивимося, як вона буде змагатися. Внимание! Якщо зрежено контрольний спуск. Перевіряє суддя, чи повністю розряджена рушниця. Це обов'язкова така. Суддя подає обов'язкові команди. Обов'язкові команди, які виконує спортсмен. Да, спортсмени всі використовують... Перевіряє мішені, так, я розумію, далі. Використовують пропорції безпеки. Після розряджання зброї в патронник вставляється прапорець безпеки, щоб всі спортсмени, суддя бачили, що патронник пустий. Патронів немає і патронів немає, так? І ця зброя безпечна. От, тільки після цього спортсмен відпускається з безпечного рубежу. І останній учасник на сьогодні, в сьогоднішній трансляції, це киянин Сергій Стрільцов. Це один з фаворитів чемпіонату України. Він був в призах, якщо я не помиляюсь, рік тому. Ну, Сергій Стрільцов – це унікальна особа, котра чемпіон України 13 разів, 13-кратний чемпіон. От, дуже давно стріляє. 13-разовий, але в минулого року не було його, так, на подіумі? У минулому році так. Не було, так, ми перевірили з Ярославом свою статистику. Але ж на Кубку України в цьому році він зайняв друге місце, приймав участь в міжнародних змаганнях. І були досягнення, так, у нього? Так, він чемпіон Польщі, чемпіон Молдови, чемпіон Казахстану, чемпіон України, багатьох стран. От, дуже титулований спортсмен, стріляє, спочатку практичної стрільби в Україні. Один із тих, хто привніс, популяризував її в країні.
приємно, що є такі потужні спортсмени у нас, так? Незважаючи на те, що це молодий такий вид спорту, практична стрільба, вона не так давно ще в нашій країні розвивається, але вже є такі досягнення, коли у світі ці спортсмени вже мають вагу якусь, так? Практична стрільба в країні близько 2001-2002 року привнесли ентузіасти. Вона розвивалася спочатку самостійно, потім під федерацію кульової стрільби, потім відокремилась, так? Відокремилась федерація практичної стрільби з 15-го року. Офіційний статус чисто під вид спорту практична стрільба. Багато зусиль ентузіасти прикладають до розвитку цього виду спорту. Подейкують, що навіть в вступу України в європейське спільноту європейську, так, одною з умов був розвиток практичної стрільби. Цікаво. Так. Подивимося хайлайт другого дня чемпіонату України, і вони вже завершилися. Найкращі моменти були другого дня, було дуже багато цікавих моментів. На жаль, ми все це не могли показати у своїй трансляції, вона всього лише годину займає, але я сподіваюся, що ви будете переглядати їх трансляції цього чемпіонату, а також Кубків України, вони є в мережі інтернет, на нашій сторінці у Фейсбук, тож дивіться і насолоджуйтесь. А нам залишається з Ярославом переглянути церемонію нагородження чемпіонату України і все ж таки зараз всім розповісти, хто став найкращим. Ось ми бачимо, це нагородження суддів, так я розумію? Ні, це нагородження спортсменів. Зараз ось тільки що те, що ми бачили, стояли. Один із організаторів виступав перед спортсменами, висловлював слово подяки спортсменам, суддям, організаторам, всі, хто приймав участь. От зараз ми бачимо з вами нагородження в модифікованому класі. Третє місце зайняв Романов Костянтин, друге місце Пахомов Олег, і чемпіоном України став представник Дніпропетровщини Караган Олексій. І далі відкритий клас, це якраз Олександр Шимченко, який відстояв свій титул чемпіона України. Да, друге місце зайняв наш Віталій Васін у військовій формі, представник Збройних сил України, так? Зараз проходить строкову службу. От, і бронзовий призер Олексій Усиченко. Так. Так, і це в класі помпових рушниць чемпіоном України став Стрільцов Сергій. 14 раз. Дивилися останнім його виступ, так. І ось якраз побачили, що все ж таки він володар золота, друге місце Денис Кузьмін, приємно, це Дніпро, і Збаранський Владислав, місто Київ, бронза. Зараз і ось жіночий подіум. Все ж таки Ірина Загурна стала чемпіонкою України. А нагороду їй вручив Ігор Загурний, її чоловік. І тренер. І тренер такий класний дует у нашій практичній стрільбі. Ну і інші дівчата, ми їх теж вітаємо. Ірину Хелько зі сріблом і Алісу Калюпіну з бронзою. Зараз нагородження в категорії сеньори. Чемпіоном України став Ігор Загурний. Ігор Загурний, як і рік так. тому. Друге місце зайняв Ігор Торопцев, Дніпропетровщина. Ігор Загурний теж Дніпропетровщина. І Юрій Нагірняк, третє місце, бронза, представник Полтавщини. І чемпіоном України в стандартному класі став Ігор Загурний. Дніпро. Дві золоті нагороди бачимо. Дві золоті нагороди. Загурного. Друге місце Олександр Назаров. Молодий спортсмен, киянин.
І на третьому місці мав бути Олександр Замарець. Він і є бронзовий призер. На третьому місці полтавчанин, але він боровся у прематчі і на церемонії нагородження його не було. Ось таке фото на згадку. Всі учасники, медалісти, всі задоволені. Ми теж задоволені, що був чемпіонат України у Дніпрі, що ми його транслювали. Цікава трансляція. Національний сезон завершено. Я хочу нагадати, що коментували все для вас сьогодні я, Лариса Бабенко і Ярослав Циганок. І ми прощаємося до нових зустрічей на практичній стрільбі. До зустрічі.